Вітаю вас у студії. Працює Каріна Риган, і це програма «Діалоги». Сьогодні ми будемо спілкуватися із двома молодими хлопцями, які представляють організацію, проект «Осередок Рух БУР». Це «Будуємо Україну разом». Правильно я розшифрувала? Правильно. У нас у гостях Прижегоцький Павло, це координатор Закарпатського осередку БУР, і Михайлик Максим, менеджер із розвитку осередків БУР. Вітаю вас, хлопці. Вчора вже бачила один навіть захід ваш у кав'ярні. Ми про нього трошечки поговоримо пізніше. А зараз розкажіть нам, власне, що ж це таке «Будуємо Україну разом». Певно, я почну. «Будуємо Україну разом» – це програма, нині це є волонтерська програма, яка виникла із відбудовчого табору у 2014 році. Коли в Україні почалася війна, виникла потреба в допомозі людям, котрі живуть на територіях Сходу, які на той час звільнювалися від російських військ. І був просто оголошений кол групою студентів, які стали засновниками цього руху, що друзі, давайте поїдемо, допоможемо людям ремонтувати їхні помешкання після обстрілів. І виходить, що влітку 2014 року така група волонтерів, хлопці, дівчата з Львову, Києва, інших міст України, які наважились, не побоялися і поїхали ремонтувати, вони провели там кілька місяців на Сході. А після цього в них вони допомагали, виходить, що залучили кошти різних меценатів, підприємців, які на це виділили кошти, щоб на будівельні матеріали і на харчування для волонтерного проживання там. І вони вдень працювали, а по вечорах вони спілкувалися з місцевим населенням, з яким спільно вони працювали, відбували ці помешкання. І вони зрозуміли, що в Україні на Сході, а врешті і в усій Україні, бракує досвіду позитивної комунікації між людьми. Позитивної комунікації, коли люди спільно роблять щось корисне для громади, для України в цілому. І тоді виникла ідея робити такі волонтерські табори, де волонтери мали можливість допомагати з користю. Мається на увазі частину часу присвячувати волонтерству, допомозі родинам, які цього потребують, і створенню громадських просторів. І частину часу проводили спільно під час культурно-освітньої програми. І виходить, що також після тих двох місяців заснувалося дві перших молодіжних платформи. Це «Теплиця» в місті Слов'янськ і «Вільна хата» в місті Краматорськ. Це платформи, які стали такими зразковими молодіжними центрами, на що зараз в Україні, зараз вже є тренд, їх створюється дуже багато в різних громадах, як місця, де молодь може розвиватися і робити проєкти для розвитку своєї громади. Потім восени це окреслилося вже в назву і в програму «Будуємо Україну разом», яка вже діє в Україні шостий рік. Хто вигадав назву? Цікаво. О, складне питання. Воно вже... Я думаю, хтось із засновників. Це Юрко Дідула, це Андрій Левицький. Хтось із них. Можливо, Юрко Дідула. Це треба буде мені особисто запитати. Вже. Просто дуже цікаве скорочення. БУР. Я одразу чомусь про якихось ведмедів подумала, коли почула. Так, дійсно. А це, виявляється, дуже хороша справа. Розкажіть, скільки взагалі вже є учасників у цьому осередку? Волонтерів. Волонтерів в цілій програмі «Будуємо Україну разом». З 2014 року табори «Будуємо Україну разом», а табір триває два тижні в одному з міст, пройшло понад 2700 волонтерів, значна частина з яких вони продовжують волонтерство в БУРі, в інших організаціях. Відповідно, зараз ми вже вирішили, що таких і великих, і в менших містах час підтримувати ці спільноти бурівців навколо такої ідеї волонтерства, практичного волонтерства про допомогу сім'ям і про допомогу в створенні громадських просторів. Ми вже знаємо, що це діє у багатьох містах України. І є, як поза кадром ми говорили, і великі, і маленькі міста. Розкажіть, які міста і чому саме їх обрали? Зараз у нас ніби пілотний проект на підтримку таких бурспільнот у містах. Ми вибрали для себе 6 міст, і більші, і менші міста. Харків, Київ, Запоріжжя, Чернівці, Івано-Франківськ і Закарпаття як цілий регіон. Хоча з центром Мукачево, бо тут більшість координаторів Закарпатського буру, вони в Мукачево знаходяться. І от пробуємо підсилити і в менших містах, на рівні регіонів, і в більших містах, на рівні великих мегаполісів, так би мовити, спільноти БУР, щоб вони пробували поширити цю ідею. Дуже цікаво зараз нам, звичайно, про закарпатський осередок послухати. Як давно взагалі на Закарпатті є цей рух? Ну, насправді ми тільки створюємось. Тобто офіційно ми вже створені, але ми знаходимося в процесі. Я думаю, що найближчі півроку ми будемо проводити таку
установчу роботу, але вже і реалізовувати проекти, тому що амбіції дуже великі, і роботи насправді є дуже багато, і спільнота волонтерів вона вже просить, щоб ми робили якісь акції, проекти. Тому ми створилися менше ніж місяць тому, ми сформували команду. Вчора в нас був перший захід, про який ви вже згадували, і що для мене, напевне, феноменально. З командою ми зустрілись перший раз десь близько 2-3 тижнів назад, познайомились, вирішили, хто в якій ролі буде працювати, і наступний раз ми зустрілися за день перед заходом. Ого. Тобто активно працюєте. Тобто весь інший час ми якось дистанційно це робили. Для мене досі загадково багато речей, як це все сталося, але сталося дуже класно, дуже на високому рівні. І тому так, це, напевно, дуже феноменальна команда. А хто долучився саме до команди в Закарпатті? Більшість з людей, які зараз працюють в команді, це волонтери БУР. А насправді маю зізнатися, що я ніколи не був на БУР-таборах. Напевне, в координуючий осередок я сам пізнаю цей рух, але коли прийшла така пропозиція, що хочуть відкривати буросередок в Закарпатті, і спитали, чи мене це цікавить, то я сказав, так, окей, я руками, ногами за, тому що я контактував з буром, я знаю, що це за організація. Ми контактували як партнери. І я сказав, давайте я зроблю все, що від мене залежить, і тому так випадково став координатором осередку. Давайте трошки про вчорашній захід поговоримо. Особисто для мене дуже дивина такі заходи, тому що в Мукачеві таке проводиться рідко. Але я приємно була здивована тим, що наші люди, наші закарпатці, мукачевці відгукнулися і прийшли на це все подивитися. Розкажіть, що там відбувалось нашим глядачам? Насправді, це була презентація. Якби першочергово ми запросили Максима. Максим презентував діяльність БУРу, розказав більше, що це таке, тому що ми вчора опитували людей в залі, половина знала, що таке БУР, половина не знала. Приємно, що вже були такі, хто знали, якщо чесно. Насправді, цей захід ми більше поширювали між людьми, які вже є волонтерами, і це повинно бути як щомісячний збір волонтерів БУР. Але долучилось багато інших людей, і більшості сподобалось із того, що ми спілкувалися. Тобто спочатку це була презентація, потім в нас був творчий вечір. Ми грали, ми співали, був відкритий мікрофон, десь, мені здається, більше 3 годин було музики. Так, віршів. Віршів, так. А також були розіграші призів. А на це я не потрапила. Але вони були в самому кінці, і, напевне, вже коли проходив розіграш, я так сидів десь осторонь і дивився, як цілий зал грає. І це було цікаво. Це була така як вікторина, було таке дуже приємне відчуття, всі були залучені, навіть офіціанти. Тобто це було дуже так тепло і по-сімейному. Це дуже приємно. А взагалі, розкажіть нам, будь ласка, чим можна вас назвати бурівці? Так. Так, чим бурівці займаються? Ось створений такий осередок на Закарпатті, створений рух. Для чого? Бурівці мається на увазі в контексті діяльності осередку, так? Бо кожен бурівець займається чимось своїм, роботою, бізнесом. Так. Закарпатці, бурі-осередок на Закарпатті має зараз кілька цілей для себе. За ці півроку провести ряд акцій бурщик, провести щомісячні нетворкінги, почнемо з них, провести ряд презентацій буру із пропозицією людям долучатися як волонтери, долучатися як організатори бурщиків, про які я зараз буду говорити. Будемо долучатись до інших акцій наших побратимських проєктів, все, що буде пов'язане з волонтерством, радо підтримуємо, радо будемо від імені бурі-осередку підтримувати. Акції бурщик – це наш головний продукт, який ми хочемо
пускати, запускати в локальні громади. Я розповідав про буртабір. Буртабір триває 2 тижні. Зазвичай на буртабірі 20-30 волонтерів, які між собою там комунікують, ремонтують, кільком родинам допомагають, створюють якийсь громадський простір, чи то приміщення, чи то поза приміщенням. Бурчики — це міні-буртабори, формат, щоб люди половину часу допомагали якійсь конкретній родині, яка цього потребує, родина у скруті, або на допомогу якомусь громадському простору. Тобто різної форми може бути простір, може бути і ремонт на якомусь молодіжному центрі, який вже існує. Зокрема, ми так у Франківську плануємо стартнути. Це може бути ремонт якогось зовнішнього об'єкту. Так. Тобто, і відповідно, щоб до цих, головна наша мета, щоб до цих акцій «Бурчик» на етапі прийняття рішень, що це буде за акція, включалися місцеві жителі, тобто подавали свої пропозиції, бо ну, ми не нав'язуємо, я не є експертом по Мукачево, так? По тому, що потрібно Мукачевча, як буде правильно? Мукачевцям. Мукачевцям. Тому от зараз вже запущена анкета, вона є на телеграм-каналі «Бур Закарпаття». Заходите в телеграм, вводите «Бур Закарпаття», і там буде анкета реєстрації на бурчик. Знаєте родину, якій потрібно допомогти, знаєте громадський простір, який потрібно покращити. Реєструйте, і ми будемо вас відбирати, будемо підтримувати це все. Тобто, в нас заплановано зробити хоча б один щомісяця бурчик, 1-2 бурчики щомісяця. Це зазвичай буде 2 дні або 4 дні впродовж 2 вихідних. Ми вважаємо, що на вихідних людям легше буде долучитися. І такі акції добросусідства, акції волонтерські. І разом з тим нетворкінги, бурпрезентації. Це ми плануємо робити. А як це взагалі працює? Як це співпрацює? Ось, наприклад, вам дають проект, ви відібрали цей проект. Як ви йому допомагаєте? Ну, починається з того, що ми зараз запустили заявку, запустили анкету, збираємо заявки на цей бурщик. У нас вже почалось кілька днів тому. Вже є, до речі, одна, здається, заявка із Закарпаття, ми вже розглядаємо. Ми потім оцінюємо її, їдемо до них в гості, спілкуємося з цими людьми, чи цей громадський простір, спілкуємося з людиною, котра подала цю заявку, котра хоче взяти відповідальність за покращення цього об'єкту. Та? І відбираємо, спілкуємось, дивимося. Тоді, якщо ми на етапі концепції зрозуміли, що це буде корисно громаді, або це буде, ця родина дійсно заслуговує цього покращення, це не буде зроблено нанівець, та? Чи то є громадський простір, чи то є родина, та? Бо ну, різні бувають варіанти. Та? Тому прийняли рішення, що це варте того, щоб його покращити. Потім запускаємо там процес залучення волонтерів і залучення ресурсів. Є ресурси, котрі ми залучаємо через грант, це 50% як мінімум ми залучаємо через грант, і до 50% наша ціль – знайти на місці із середовища бізнесу, із середовища місцевої влади і все це. І виходить, залучаємо ресурси і робимо цей бурщик. Все. Залучаєте ресурси звідки? З досвіду свого, бо, власне, я в бур пішов працювати не там, перед тим, будучи координатором місцевого буру в Нових Санжарах, в моєму містечку, звідки я на Полтавщині. Дуже просто. Якщо є чітко сформульована картинка, чітко сформульований бюджет, там, план мінімум, план максимум, йдеш до конкретного підприємця, йдеш з пропозицією до місцевої влади, де ти чітко описуєш, що ми будемо робити це, пропонуємо вам долучитися, ось дивіться, такі варіанти можна долучитися. І таким чином залучаються конкретні ресурси. Я не говорю, що ну, це не працює так, що ти підходиш до підприємця чи до місцевої влади і кажеш, дайте мені гроші, та я буду робити хорошо. Ну, ні, ти кажеш, ми робимо такий-то ремонт, такі-то квартири, будемо робити то. Ось наш портфоліо, та, що ми вже зробили за 6 років. Наш кредит довіри до нас є. Та? Ви можете долучитись тут, на це ми вже знайшли від того. Ну, тобто, це вже я про політику фандрайзингу і конкретні інструменти розповідаю. Насправді, те, що робить БУР і ті акції, та допомога, вона адресована в такі, скажімо, руки, що наприклад, пожертвувати туди якийсь ресурс чи допомогти долучитись, це добра справа. Наприклад, якщо насправді родина, яка там не п'є, не вживає наркотики, але вона дуже бідна і вона потребує допомоги, то я думаю, що тут навіть якщо справді людина, ну,
добра, щира, хоче допомагати, хоче творити добро, то для неї її довго і сильно вмовляти не треба, щоб вона там допомогла тим, чим вона може. Ми ніколи не кажемо, що там не приходимо до людей, у яких і так мало грошей, і не кажемо, що дай гроші, бо так, я зрозуміла. Зроби добру справу. Ми закликаємо долучитися тим, чим людина може залучитись. Хтось насправді долучитися може хто завгодно. Хтось може там дати якусь банку фарби, яка десь валяється на горищі. Хтось може дати там ще щось, хтось може дати контакти людей, хтось може просто підписатися на телеграм-канал, це теж важливо. Хтось може розказати друзям або прийти на цей, наприклад, там принести якесь печиво на захід. Це все те, що можемо робити ми, і це такі дрібниці, але із цих дрібниць виростають великі справи. Знаєте, хлопці, дивіться, от я журналіст, у мене був такий випадок, і навіть зараз часто ми з таким зіштовхуємося, всі журналісти, у нас є завдання – зібрати синхронні людей, опитування. Часто підходиш до людини, і вона не хоче тобі відповідати. У вас, я думаю, також бувало таке, коли ви звертаєтесь за допомогою, а хтось не допомагає. Було таке? Так. Як ви гадаєте, чому? Чому люди, якщо це дійсно хороша справа, якщо дійсно допомогти можна не лише фінансово, а там, я не знаю, навіть банкою фарби, як ви сказали, чому люди не готові робити добро? Дуже проста відповідь. Якби все було інакше, не було програми «Бур». Люди б самі робили. Ми були б просто не актуальні. Тобто, звідки виникають громадські проекти, звідки вони природні мають виникати. Коли є якась потреба незадоволена в суспільстві, яку потрібно змінити і вирішити. Та в нас бракує довіри в суспільстві один до одного. Та в нас бракує почуття відповідальності за лавку в твоєму дворі, за стовп, ліхтар, там, я не знаю, за сміттєвий бак, до якого часто ми не доносимо. Я говорю ми, тому що я теж українець, і це моя відповідальність, до якого ми не доносимо сміття. От саме наша така місія «Буру» – це завдяки волонтерству, завдяки популяризації такого практичного волонтерства, підтримувати, поширювати цінності, відповідальності і довіри серед нашого населення. Та постійно, це ж в будь-якому проєкті, хто займався проєктним менеджментом там, соціальних проєктів, вони знають, як це ти йти, промахуватися, знову йти. Тобто, інколи бувають такі, наприклад, приклади, коли за першим разом людина сприймає тебе як ворога з твоїм проєктом, з твоєю ідеєю, а потім стає твоїм головним партнером. Тобто, є такі різні речі. Просто ми вже маємо своє надбання, своїх волонтерів, свій ресурс. Ми діями доводимо, що наш проєкт такий, про яким ми його називаємо, як ми про нього говоримо. І в цьому є наша перевага. І тому, в принципі, багато людей, вони певно, що точно б хотіли до нас долучитися, просто вони про нас ще не знають. Наше завдання тут, як амбасадорів в цьому питанні «Буру», просто максимально конструктивно, максимально правильно донести наші меседжі і інформацію про нас до всієї аудиторії. Я так розумію, цього року вже 5 років святкуєте. Якщо у 2014-му... Шостий рік вже. Шостий рік, тобто в 2014-му вже прям функціонувало. В 2014-му це перший табір відбувся, а восени 2014-го оформилось концепцію, і з 2015-го такі вже... 2014-го поїхали... Це, знаєте, як це? Пілотний проєкт, який тоді не знав, що він пілотний проєкт. Восени сформувалася концепція, і з 15-го вже відбувалися табори, так як вони називаються зараз. Дуже цікаво. За весь цей час 6 міст долучилося. Які плани далі? 6 міст – це ми обрали для себе. Для себе обрали. Які плани далі? Ми плануємо зараз через наш пілотний проєкт підтримати розвиток осередків у 6 містах, подивитися, як воно йтиме, не йтиме, що людям потрібно тут, бурівцям, щоб їм було ефективніше поширювати ці ідеї і робити бурчики і все це. І хочемо розвинути «Буру» осередки в усіх регіонах України, щоб це стало класною практикою добросусідства.
Колись в народі традиційними були толоки. Та? Люди збиралися і вирішували конкретні проблеми. Можливо, там, через 10 років це будуть бурчики. Ну, назва мені вже подобається. Це так мило, якось звучить бурчики, одразу щось добре таке у голові. Я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що ви нам трошечки більше розповіли, що існує такий осередок вже на Закарпатті. І, можливо, наостанок нашим глядачам побажаєте щось. Залюбки. Ну, я, напевно, би побажав взаємодопомоги вам, взаємопідтримки, більше посміхатися одне одному, тому що, насправді, до речі, хтось із бурівців казав, що громадська діяльність наша, вона може починатися з маленьких кроків. Твоя активна громадська позиція – це навіть якщо ти просто йдеш по вулиці і посміхаєшся людям. І це вже є велика справа. Тому я вам бажаю, напевно, більше посмішок, більше таких великих справ маленькими кроками. Дякую. Так, від себе хочу вам побажати об'єднуватись у потужні спільноти, формувати мережі між собою, шукати людей, які вам близькі по духу, близькі по цінностях, і спільно з ними вирішувати конкретні проблеми і задовольняти ваші конкретні потреби. Пам'ятати, що крім вас, в вашому житті ніхто не вирішить ваших запитань, бо якщо не ти, то хто? Якщо не я, то хто? Щось ще хотів дуже мудре сказати. Дуже мудре. Пам'ятайте, що якщо ви будете брати відповідальність за своє життя, то все вдасться, вірте в себе і підписуйтесь на телеграм-канал «Бур Закарпаття». Ось це було наймудріше, я так зрозуміла. Прозвучало на правах реклами. А якщо серйозно, хлопці, дякую за те, що робите такі хороші справи, дякую за те, що прийшли до нас. З вами вже буду прощатися і нашим глядачам буду казати до наступних зустрічей.